Добрий день. Я є Михайло Скоп, або Нейван Мейт. Я художник і мистецтвознавець, доктор філософії, і я вам розкажу про дещо дуже-дуже особливе. Уявіть собі Львів 60-х років. Це зима, там січень, кучугури. І в майстерню Євгена Безніска і Теодозії Бриш, яка знаходиться десь у Львові, вривається велика, потужна фігура, це такий чолов'яга, з химерною посмішкою, в якій проглядаються нотки дитячої наївності. Це посмішка, яка реально пасує тільки людині, яка написала «Веселий цвинтар». І що ця людина бачить, чому вона усміхається? Вона бачить щось отаке во. Не конкретно цю ситуацію, але щось дуже сильно схоже. Уявіть, на бамбетлі сидить Ігор Калинець і зачитує свої суперсвіжі вірші Стефі Шабатурі і Богдану Сороці. Потім він дасть Сороці замовлення, бо він класний ілюстратор, і потім в них обох будуть дуже великі проблеми через ці ілюстрації, через ці вірші і через все це разом. Десь в куточку В'ячеслав Чорновіл разом з Миколою Андрущенком обговорюють його недавній виступ, а біля книжкової шафи господар дому разом з Миколою Кристопчуком і з Богданом Сойкою дивляться щойно куплену кольорову книгу «Софія Київська» з кольоровими ілюстраціями, такими великими. І уявіть собі, Безніско вже дуже багато закладочок зробив, і традиційно це якісь листівки, це якісь фотографії. І от вони гортають, Сойка розказує про богословський зміст цих сюжетів, тому що він був людина дуже сильно релігійна і начитана. І раптом вони завмирають, тому що появляється найголовніша ілюстрація – це Богородиця Оранта. І до неї загадковим чином, закладкою була фотокопія жінок біля яблуні Бойчука. І тут між чоловіками з'являється якась невимовна ідея щось зробити, але вони про цю ідею забувають в той самий мить, тому що в дверях появляється ефектна і, як завжди, неперевершена Алла Горська. Я вигадав цю історію, начитавшися дуже-дуже багатьох спогадів про аналогічні ситуації, про різноманітні туси, про вертепи, про дуже багато всього, просто тому, що багато, взагалі, от всі ці люди, шістдесятники, вони не були бронзовими статуями. Вони були такими веселими, бадьорими людьми, які, от, наприклад, поводились отак, і це було окей, вони жартували, пили, хтось з них, я думаю, матюкався і так далі. Тобто це були такі самі, як ми. А ще періодично вони ходили на допити КГБ через їхню діяльність, і тому про що вони точно підозрювали, що рано чи пізно їх всіх пересадять. Тобто в них була така підозра, періодично це відбувалося. Про що вони не знають? Наприклад, оце є знаменитий вертеп шістдесятників на 1 січня 72-го року. Наприклад, в уявній ситуації Алла Горська не знала, що вона не доживе до цього моменту, тому що її в власному під'їзді зарубають сокирою. От вона не знала. І от її тут немає. На цій ось вертепній тусі, чому вона різдвяна, а це Новий рік? Тому що було заборонено святкувати Різдво, і вони вирішили, ні, ми хочемо. І зробили це на Новий рік, і співали замість «Син Божий народився», співали «Світ новий народився», щоб КГБ не домахалось, але в КГБ вийшло. І після оцієї ситуації в межах 2 тижнів починаються масові арешти і операція «Блок» КГБська, в результаті якої посадять, зокрема, Стуса, і він помре в тюрмі. Знову ж таки, він був битий. І що вони знали, що вони не знали? От якраз таке, що ці чудові люди, вони не знали, що коли обов'язково прийде незалежність, всім їм назвуть, в честь них назвуть площі, вулиці, проспекти, не знаю, багато всього різного, а потім їхні нащадки, їх всіх дружно забудуть.
І це буде просто імена з якихось вулиць. Я хочу розповісти про частину цієї абсолютно української тусовки, яка відроджувала незалежність в умовах окупації, яка тривала вже там півсотні років. Буду розказувати про учасників бригади монументального живопису Львівського художнього виробничого комбінату. Їх там було набагато більше. Четверо зверху – це люди, про яких я буду безпосередньо розказувати. А людина знизу – це, слава Богу, живий, здоровий Микола Андрущенко, який не брав участь в проєкті, тому що він був в Молдові, він там викладав мозаїки. Але він дуже багатьма цікавими речами поділився, я буду його багато сьогодні цитувати. Як вже згадали Євгена Безніска, це людина, в якої разом з його жінкою Теодозією Бриш постійно відбувалися ці тусовки, в якого ключовий образ в творчості це був Мойсей Франка. Твір занадто потужний, щоб його заборонити чи замовчати, і тому в радянському режимі він все-таки існував якось, і тому ця людина зверталась до нього, і в нього це основна тема. Богдан Сойка – це людина, яка навіть була трішечки моїм вчителем. Це є глибокий християнин ще в ті часи, який дуже був начитаний по богослов'ю, вивчав різноманітні практики духовні, тобто він дуже-дуже орієнтувався в цій духовній історії, що відображалось на його творчості. Аналогічно Микола Кристопчук, для нього Софія Київська – це не що-небудь, це одна з ключових речей, яку він буде цитувати дуже-дуже багато і по-різному. А Богдан Сорока – це є правдоруб, який дуже і дуже знає, що таке совєтська власть, тому що він був народжений в радянській тюрмі через те, що його батько Михайло Сорока був провідником ОУН «Північ», а його мама Катерина Сорока, вона була зв'язковою Шухевича. Тому, я думаю, цю фігуру вам вартує запам'ятати, і його, власне, творчість і його життя, вони були дуже сильно переплетені, він мав дуже багато проблем, і оці от хлопці, яких ви бачите, вони постійно разом з ним якось робили так, щоб його не загребли. Тобто це Андрущенко розказував, що як вони намагались там крутить-вертіть, тому що до нього постійно приходили кегебісти, постійно були проблеми, але вони якось там, як товариство, намагались це все заглажувати. Будемо розказувати про оцей от будиночок. До 60-х роковин від створення Радянського Союзу 1982 року мав відкритися будинок побуту ювілейний на проспекті В'ячеслава Чорновола. Так, це є навмисна помилка, яку я з себе ніколи не видеру. Площа 700-річчя Львова. Цей будинок побуту, як за Совка було прийнято, щоб він не був супер однаковий, щоб він не був супер типовий, його оздоблювали. І оздоблювали дуже по-багатому і дуже витратно, і прямо так, щоб це було вау. І власне, оцій ось бригаді дали замовлення зробити мозаїку сюди. І ще, до речі, там ще є вітражі, там ще є рельєфи всередині, але це окрема історія. Так от, чому таким неблагонадійним людям, а повірте, вони були всі на олівці в КГБ, дали таке замовлення? Тому що, попри те, що вони були такі, і всі, до речі, учні Монастирського, Звіринського, кого там ще нагадайте, там багатьох Сельського і так далі, тобто це все були такі суперукраїнські українці. А чому їм давали? Тому що в конкретно монументального мистецтва, зокрема мозаїк, як говорять багато дослідників, зокрема Аліса Лошкіна, що склалася така дивовижна ситуація, що, по-перше, партійні функціонери, вони не дуже сильно розуміли, що там намальовано. От є така ситуація, знову ж таки, це мені Андрущенко говорив, що ми не розуміємо, що здесь нарисовано, розкажіть, що Сорока думає о партії. Це цитата. Окей, так. І тому вони монументалісти придумали дуже багато цікавих способів чуть-чуть робити те, що вони хочуть. І як говорить, знову ж таки, одна дослідниця,
дуже і дуже цікавий був спосіб. Вони, наприклад, лупанули серп і молот, або портрет Леніна, або щось таке, а все решта роблять, що хочуть. Про партію, це червоний прапор, це комунізм, та. А насправді це абстрактна модерністична композиція, яка до комунізму не має рівним чином взагалі ніякого відношення. Тобто, я пам'ятаю чудову цитату, за мантрами комунізму вони таким чином від цього переслідування вони відхилялися. І в період 60-х років надзвичайний відбувається розквіт, як в умовах цієї абсолютної цензури, шляхом різноманітних махінацій, розвиток модернізму в Україні, розвиток необойчукізму, в якому є дуже багато націоналістичних, але прихованих націоналістичних мотивів. І все дійшло до того, що Радянський Союз почав розуміти, що щось трошки не так. І ось тут я даю уривочок з постанови номер 33 колегії Міністерства культури УСРСР про серйозні недоліки в монументальній пропаганді в республіці 75-го року, що художники, не знаю, мені лінь це дуже довго читати, словом, що художників дуже занижені критерії оцінки, художній рівень не відповідає і не розкривають політичний та громадський зміст подій, тобто, іншими словами, художникам абсолютно все рівно, що їм давали зробити. Тобто вони щось робили, це напрягало комуністів, але все-таки мистецтво так чи інакше знаходило спосіб проростати. І є така річ, що в українському суспільстві ті, хто знають цю мозаїку, зазвичай вони кажуть, що це мозаїка називається «Дружба українського і російського народів». Чому так склалося, скоріш за все? Тому що в одному з альбомів радянських я знайшов згадку, що на проспекті 700-річчя є мозаїка на честь достиження Октября і «Дружба народів». Тобто, іншими словами, я собі припускаю, що, можливо, замовлення якраз таки і було на дружбу народів, на оце там Октябрь, оце Совєтський Союз, щоб воно було отако. Але художники зробили дуже просту річ, вони трошки змінили композицію на досить схожу, але абсолютно діаметрально протилежну за значенням. Це замовлення в 77-му році отримав Євген Безніско, але так склалося, що в нього помер син, він переніс інфаркт, і він передає розробку над ескізом Богдану Сойці. Я не знаю, як виглядав ескіз Безніска, він втрачений, але сталося чудо. Як виглядав ескіз, відомо, тому що родина Сойки його зберегла. І Наталя Піддубна, яка зібрала перші найцінніші крихти, зокрема провела інтерв'ю з Сойкою, вона цей ескіз відфотографувала, за що їй дуже велика вдячність, її, на жаль, тут немає. Але це дуже круто, бо ми бачимо, що... Чому ескіз важливий? Тому що, як ви чули тільки що взагалі з цитати із контексту, те, що давалося на затвердження, і то, що робилося, то були два різних твори. От в тому і тут ми починаємо дуже цікаву розмову. Так от, перш за все, то ніяка не українка і ніяка не росіянка. Я думаю, дуже легко, я не знаю, чи треба пояснювати, оце Київський жіночий стрій, оце Буковинський стрій. Це фактично Київщина, Надніпрянщина, те, що ні в якому разі не можна називати великою країною, я знаю, не можна. Це ото все решта, крім Галичини, не враховуючи Кубань, Зелений Клин і так далі. Так, от то, що за Збручем, це оце. Ось вона. А з іншого боку, Буковинка, уявіть собі, навіть не гуцулка. Це для мене був моральний шок, що я зрозумів, що це не гуцулка. Окей. Ну, тут, я думаю, ми розібрались, але є дуже маленька цікава деталь, точніше дві маленькі цікаві деталі. Окей, київська жіночка, вона в туфлях, припустимо, на каблуках. Окей, а чому вдягнута Буковинка в білі, імпортні, заграничні туфлі? Не ось по столи, це не то. Це загадка, це питання до авторів, які були галичанами. Так от, взагалі дружбою народів прийнято називати те, що нею не є. У Львові була ще одна мозаїка, яку теж так чомусь назвали. Вона була на сучасній вулиці Дорошенка, як вона чесно називалась раніше, я не знаю. До речі, по суті, це логічно, що та мозаїка там. Як сказав мені Андрущенко, що це є мозаїка Івана Скобала, тобто ми маємо автора, ніякої інформації, крім цих слів, немає. І що це 60-70-ті роки, тому що в
Далі він помер, і він не міг цього робити. Так от, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ієрархічну складову. Дивіться, як гуцулка двома руками і ще й кроком вперед вона вривається в руку цій українці. Як українка, вона дивиться впивається очами в цю гуцулку, а іншою рукою вона або хоче доторкнутися до цієї росіянки, або хоче зробити щось отаке. Я не знаю, я не впевнений. Росіянка, вона найвища. Вона от реально найвища, трошки нижча наддніпрянка, а ще нижча трішечки, але помітно є гуцулка. Але тут дуже цікавий момент є з взуттям. На цих двох зразочках, до речі, це воз'єднання України і воз'єднання Західної України і УСРСР в Рівному. Його так само назвали дружбою народів і знесли. Тут теж вони є такі разом, вони є такі, обнімаються. І це десь теж 70-80-ті роки, чесно, не дуже орієнтуюсь. Але в чому справа? Цей сюжет є супер рідкісний. Я знайшов тільки один ще зразок 45-го року, пропагандистський плакат про приєднання Західної України до УРСР. Автор його є Юнак. І він там трошки інакший, але він зараз не по суті. Почитайте статтю, там є ця картинка. Так от, всюди по столи, крім цього зразочку. І всюди, подивіться, я написав воз'єднання Західної України і УРСР, а тут я написав воз'єднання України. Чому я так зробив? Бо я так захотів. Я так захотів. Чому? Тому що це зовсім інші речі. Хоча фігури отаківо, і будь-який совєтський хтось там, хто провіряв, він впізнає цей сюжет, але ці фігури, які ви бачите, останні, вони принципово відрізняються. Чому? Придивіться уважно, що вони роблять. Вони виділяють світло, вони буквально світяться. Подивіться на їхні обличчя, подивіться на їхній одяг, і світло у них падає не реалістично з якогось там боку, і воно не є там якось детерміновано якимись там чинниками, а воно абсолютно відповідає тільки в оберненому сенсі традиціям, власне, світлотійні іконопису. І, зокрема, мозаїки фресок Софії Київської. Якщо ви собі зараз в уяві, я такого слайдика не дав, але в уяві згадайте, як виглядають постаті святих в Софії Київській, пропорції, постава, як взагалі округлості і так далі, воно дуже і дуже схоже. Плюс, подивіться, що ми тут бачимо. От мишка нам покаже, що ми тут бачимо. Ми бачимо дуже типову річ для радянського монументального мистецтва. Це те, що груди в жінки, вони зазвичай це є циркулем накреслені дві такі сфери, які в уявному світі мають нагодувати половину дітей УРСР. Тобто це таке от щось могуче. Тут ми бачимо двох деоб'єктивізованих, десексуалізованих, абсолютно сакральних жінок. Тобто тут навіть їхні руки, вони є мініатюрними, як це прийнято в іконописі. І так само розворот в 3/4, словом, дуже багато. Тобто все, що ви можете сказати про побудову в іконописі, воно тут є. Так от, ці фігури належать Миколі Кристопчуку. Кристопчук, як я вам згадував в уявній історії, він дуже сильно любив Софію Київську, і вона, до речі, в нього в творчості далі буде появлятись. Можете примружити очі, можете собі, не знаю, можу вам мишкою накреслити, це ті самі лики. Він буквально списав Богородицю Оранту Софії Київської. Як взагалі визначається авторство? По тому, який характер носа. Подивіться, який прямий, такий прямокутний ніс з великими крилами, крила великі, такі рибкоподібні очі з такими цими дужечками, бровки характерні. Окей, тут без цього заворотику, але вони абсолютно лягають. Як яйцеподібна форма голови, обличчя, навіть те, що отут в неї шапка волосся, вона теж геометризована кругла, як чепець в Богородиці. Тобто єдина реально суттєва відмінність,
Відмінність є в тому, що в них світло йде задом наперед, не як в іконописі, от прямо, а воно йде крізь них, як фаворське світло, тільки в трошки іншому розумінні. В підтвердження того, що Кристопчук не тільки змалював Софію Київську, а мав на увазі Софію Київську. Ось зразочок 1987 року, його живопис прекрасний. 87-й рік – це момент, коли вже можна щось, ще не можна, але вже трошечки легше, тому такі сюжетки появляються. І запам'ятайте цю композицію. Богородиця – це не просто ікона, це ікона, яка вривається, інтегрується в історичний простір, в якому є багато всього. Наприклад, цитата з пісні про померлого козака, чий кінь вертається додому, там хатинки маленькі. Тут іде Володимир Великий з Володимирською гіркою. Це одночасно Мандорла, і одночасно це є Дніпро. Так само тут є Хмельницький з сотником, можливо, Богуном, які теж випромінюють світло. Тобто тут є історія. І всохле дерево, от тут вже будьмо уважні. Композиція, вона не є характерна для епохи, вона не є характерна для такого монументального мистецтва. Так, ви десь можете знайти якусь симетрію. До речі, як казала на лекції Діана Клочко, круглість, дзеркальність, тобто це те, що переймали з Софії Київської. Але не тільки Софії, а взагалі традиції українського іконопису. Структура композиції, наголошую, не зміст, а структура композиції, вона є перейнята з ікон Покрови Богородиці. Тобто ми бачимо тут центральну фігуру, тут вона в двох іпостасях. Тут йде народ, причому народ з різних часів. Це називається прийом іконописний анахронізм. В цьому сенсі він теж застосований. Так, в радянському мистецтві застосовували зображення різних епох, але тут теж є свій прикол, я про нього потім скажу, чому це не зовсім так. І зверху дивним чином ми можемо, дуже класно, що замалювали цього Леніна, можна бачити оцей червоний прапор, який відголоском є власне, оцієї червоної тканини велуму, який показує, що всі під покровом. Тобто велум – це є, якщо ви бачите на іконі тканину отак от розтягнуто, відбувається сюжет в певному приміщенні або в широкому сенсі в просторі держави. І що ще тут дуже цікаво, це, власне, дерево. Ви бачите, ззаду є дерево. Дерево – це дерево життя. Це не є сюрприз. Нижній елемент дерева життя – це минуле. Як виглядає минуле? Подивіться, воно є в чашоподібній формі. Тут привіт синій колір, привіт жовтий колір, а потім іде червоне, багряне, криваве. Тобто це символ історичного процесу від коричневого, від червоного, від кривавого, стражденного до світлого, яке переходить у теперішнє. І що є дуже цікаво, подивіться, оце є земля, оце є позем, а оце нібито пагорб, так, але воно мені дуже нагадує космізм, який появляється в Богдана Сойки в інших мозаїках, який показує, що це дерево, воно зависло в повітрі. Фактично, це дерево у вирії, в позачассі. І тут, ви вже роздивилися, це є фрагмент ікони розп'яття на дереві життя, яке, відповідно, працює з цією прадавньою символікою, бо Христос, він оживив дерево, зробив з його знаряддя смерті, він зробив з нього дерево життя, яке крізь нього проростає. І внизу є джерело життя, тому що Христос – це є джерело істини. І з нього проростає виноградник, або дерево, або взагалі рослина. І в цьому сенсі кров є тією рідиною, яка стає опорою, яка стає можливістю теперішнього, пролита кров українців. Тобто це трагічне минуле. Наступна частина є дуже цікавою, я її досить довго розгадував. По-перше, вернувшися до цих жінок, ми бачимо, як вони склали руки. Вони тримають рушник, вінчальний рушник. І ця буковинка, вона простягає руку і кладе її на руку київчанки, тобто пропонуючи себе в акті вінчання.
фактично вони замить до того, щоб перев'язати цим рушником руки. Але, знову ж таки, чому тут такі смужечки? Тому що цей рушник, він відсилає до королевських рушників. Королевських чому? Тому що тут царський двоголовий орел був за царату. Потім появлялися різноманітні герби УРСР, СРСР і так далі. До речі, він тут теж є. Тобто це дуже цікаво показує, власне, теперішнє створення мозаїки. Але тут є прихований цікавий зміст. Оцей кусочок, ну подивіться, ось він, оце прихований простір кореня, він прихований, це те, що під землею, всередині. Тобто, як в іконописі, вони просто беруть, відрізають, покажуть всередині. А тут от ми бачимо, що є реально. Це єдине місце в мозаїці, яке є сірого кольору. Більше сірого там нема взагалі. Сіре, понуре, нейтральне, як чудова оптимістична радянська дійсність, захована за святковим весільним рушником повністю. Теперішнє повністю заховане за святом. А крона – це дещо особливе. Дерева так не ростуть. Але якщо їх намалювати, то вони так ростуть. Коли я це побачив, я такий, ух ти. Якщо примружити очі, то ви можете тут побачити дуже багато синього внизу, а зверху дуже багато жовтого. Це щось, яке називається кримінальною відповідальністю під час Радянського Союзу. От воно так називається, інакше я це назвати не можу. В своїй статті я кажу, що це майбутнє України, віра і любов до майбутньої України, яка вже розквітає, яка вже приносить плоди, тобто привіт шістдесятники вже творять незалежне українське мистецтво навіть в умовах жахливої диктатури. Тобто, знову ж таки, момент з іконопису – анахронізм. Дерево не може і плодити, і розцвітати разом. Ну, виходить, що може. В ескізі, який затверджувався синьо-жовтого, було, але не так явно. Ми бачимо тут просто щось схоже на серце, ну знову ж таки, нікуди воно не втекло. Але дерево є синє. Синє схоже на зелене, окей. І ці яблучки, які мені нагадують апельсинки, мандаринки колоті, то ось вони не нагадують синьо-жовтий прапор, а тут дуже конкретно нагадують. Ну, особисто мені, я не знаю. Але щось мені нагадує ще дуже сильно більше. Взагалі, творчість Тимофія Бойчука, якщо порівнювати з творчістю інших бойчукістів, вона була трошки більш відомою офіційно в Союзі, ніж, наприклад, творчість Михайла Бойчука, яка просто там десь щось згадували, просто тому, що він помер до того, як почалися масові вбивства, зокрема Михайла Бойчука. Якщо не помиляюсь, він помер від тифу. Тому в історії українського мистецтва 67-го року про нього є публікація, коротесенька, що це невеликі картини, викладені темперою, переважно на дерев'яних дошках, звичайним побутовим сюжетом нужденного життя галицьких селян. Ось це не дерево життя, це нужденні селяни збирають останні яблука зі свого ледь вродившого дерева, чекають на прихід совєтської власті. Так от, як на мене, збір плодів майбутній – це такий самий символічний акт, як вінчання на фоні цього самого дерева. Тому що ми можемо зараз дуже довго говорити про дерево життя в світових культурах, що біля нього і вінчалися, проводилися різноманітні дуже важливі ритуали і так далі. Але, тобто я це вже тільки що сказав. І ще, до речі, цікавий момент. Вам може бути погано видно, але цей рушник, він є напівпрозорий, і видно їхні руки. Тобто це пелена. Він не є такий могутній, дубовий, знаєте, добротний рушник. Отут зблизька видно їхні руки, які проглядаються. Тобто реальність неможливо приховати, тому її отут навіть видно трошки цей стовбур червоненький, бачите? І про що я розповім вам далі? Будемо робити трошки нахил на християнство. Згадавши думку, що це є Богородиця в двох іпостасях, я не можу не згадати той прекрасний досвід, який я отримав на експедиції Вирій, коли ми їхали на українські етнічні території, які якимось чином стали безлюдними в 40-х роках, і тепер це сучасна територія Польщі. І одною з дуже цікавинок закерзонських цвинтарів є те, що предстоячими біля розп'яття дуже часто зображалися так звані дві Марії. В
чому суть? Іван Богослов на момент розп'яття, він був молодий, тому його дуже часто, як молоду людину, малюють безбородим, з довгим волоссям і дуже схожим на жінку. Тому, наприклад, в Коді да Вінчі є конспірологія, що Іван Богослов – це насправді Марія Магдалена на Тайній вечері. Тобто, такий бекграунд. Так от, тут буквально малюється двох Марій. Можливо, це Богородиця і Марія Магдалина, або це Іван Богослов, який, так склалось. Але тим не менше, факт лишається фактом, що оце дерево розквітле. Ви бачите, знову ж таки, яблучка, зелень. Це дерево, і ці дві, тут в мене не було такого, що воно і розквітле були, і дві Марії, але уявіть собі цю картинку разом. Тобто в підсвідомому, в якомусь культурному коді ці зображення, вони разом жили. І зараз я хочу вам розказати про дещо зовсім інакше. Дещо, що я просто люблю. Я коли досліджував, я, власне, засновник сайту Icon.org.ua, там, де є 22 тисячі українських ікон, це перший унікальний в світі сайт. Коли робив дослідження, я, зокрема, досліджував окремі сюжети, зокрема, зустріч Марії і Єлизавети. За сюжетом Архангел Гавриїл явився Марії і каже, що вона народить Спасителя. А ще між іншим, а знаєш, в твоєї двоюрідної сестри, яка вже є дуже навіть стара, вона вже не є взагалі репродуктивного віку, в неї теж буде син. Скажи кльово. І цей син, він буде теж дуже потужною людиною. І Марія зраділа. І Марія що робить? Вона за кілька днів вона йде до своєї сестри, щоб привітати і поділитися своєю новиною. Там, власне, месенджерів не було, треба взяти ножки і піти. І вона йшла, власне, від Назарету, от сюди, в пригород Єрусалима, який називається Айн-Карен. І що вони роблять? Вони вітаються, обнімаються, і Марія проводить в Єлизавети певний час. Єлизавета взагалі жила власне, в свого чоловіка Захарія, який був первосвященником, тому що взагалі вся родина Христа, це все дуже сильно пов'язано з первосвященниками, тому що додає дуже цікавого змісту, контексту ці всі історії. Так от, припустимо, схожа композиція. Припустимо, ух ти, дерево. Привіт, дерево. Роду Христа, роду Давидового, тут теж дерево. Ух ти, вони чомусь ручкаються, вони чомусь вітаються. Якась загадкова ситуація. Ще коли я досліджував цей сюжет, мені було цікаво, де є Айн-Карен, а де є Назарія? Як вона далеко йшла? Тому що мені цікаво, прикольно подивитись, як хтось ходив. Так от, Назарет знаходиться десь отут-от, Айн-Карен знаходиться біля Єрусалима. І коли я це зрозумів, в мене щось в голові склалося, процінило, я зробив, не знаю, наскільки це відкриття, але я такий був конкретно вражений, що після смерті царя Соломона, який жив десь в 900-х роках до нашої ери, все почалося дуже погано. Ізраїльське царство розділилося на Юдейське царство і на Ізраїль. І в них почалося з того часу розкол релігійний, розкол територіальний, політичний, любий розкол. Тобто в них починається люта міжусобиця, що описано в книзі царів. І справа в тому, що до часів Христа вони були разом і були окремо, як получиться. Тобто 200 років вони були конкретно окремо, потім прийшли вавилоняни сюди, а асирійці сюди, потім це все стало одна імперія, потім приходить Олександр Македонський, це все знову робить своїм, потім повстання Макавеїв, якась ізраїльська держава все-таки існує, і потім багато всього різноманітного, їх кидає між окупаціями дуже по-різному. Так от в чому чому я взагалі згадую цей сюжет? Бо я відкрив для себе, що цей сюжет має дуже важливий політичний символізм. Діва Марія, вона йде з Ізраїлю привітати Юдейське царство, що вони будуть разом. Що буде це разом не в окупації, а єдине духовне разом в одному великому царстві Божому.
Тобто, що це все буде одним. І іронічно, що якщо ми вважаємо там літочислення християнською Біблією там як за певну документалістику, що за рік помирає Ірод Великий, який, власне, керував всім цим під правлінням жорстокої Римської імперії. Це була жахлива, насправді, диктатура. Ці царства знову стають окремо. І на наступні багато років вони є під окремим правлінням. Тому Понтій Пилат правив туто, а син Ірода Антипа правив туто. Так що фізично сталося навпаки. Це іронічно, але ми ж розуміємо, що говориться не так про географію, а географія є в символі. Чому я про це все говорю? Я гадаю, ви підозрюєте чому. Тому що оце 900 років не знати різноманітних подій, розділень, міжособиць, тираній, геноцидів і так далі. Це те, що мені дуже сильно нагадує Україну. Я знаю, що вся біблійська історія комусь щось нагадує. Так, в тому суть біблійської історії, вона так працює. Але я такий, дивлюсь на це, дивлюсь на мозаїку в з'єднанні України, і мені щось таке, складається. Я такий, класно. І ви можете сказати: Михайло, ти тут дуже конкретно надумав. Ти іконописець, ти там, не знаю, мистецтвознавець, думай про свої штуки, не думай про УРСР і Західну Україну, воно тут ні при чому. Ти придумав. Так от, Олені Кульчицькій здавалося так само. Це є зустріч Марії і Єлизавети, яке називається «Стрітання двох Україн». Тут підпису немає. Підпис Олена Кульчицька зробила на лінориті, який вона зробила трошки пізніше, але сюжет той самий, вона просто зробила копію. Так от, що тут відбувається? Дві жінки в етнічних строях Західної і Центрально-Східної України. Тут додаткові українки моляться за їхню злуку. Тут в нас є Свято-Юрська гора і Софія Київська. Зверху йде, нагадую, велум або омофор Богородиці, як ми бачимо тут. І в чому справа? 1932 рік. Голодомор в Україні, яка є під владою УРСР. І польська пацифікація у Львові. Тобто часи взагалі не окей. Взагалі не окей. Тобто геноцид і переслідування відбуваються взагалі всюди. І вона малює те саме позачастя в сакральному просторі єдність України. Вона це дуже конкретно прямо пояснює. І також аналогічно звертаються, наприклад, Карло Звіринський, який був вчителем авторів мозаїки, про яку я говорю, він таке саме робить. Це пізніша річ, чесно не знаю, мабуть, чи 70-ті, чи 80-ті, я не знаю. Треба подивитись, це є в церкві Успіння Богородиці у Львові. Тут є українські діячі різних часів, і Успенська церква, і Софія Київська, тобто як два таких моноліти, з яких складається єдність України, яка об'єднується Богородицею, яка їх об'єднує рушником. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що оці фігури робив Богдан Сорока. І в уявному поясненні, що означає цей сюжет, бокові фігури, ви пам'ятаєте композицію, не треба вертати? Бокові фігури біля ніг цих жіночок, вони мають показувати достіження Октября. Фактично вони показують, що життя в Україні, в УРСР і на Західній Україні зліва і справа. Тобто за принципом українського і загалом іконопису, отут відбувається сюжетка, яка відноситься до цієї персоніфікації і до цієї. І що ми тут бачимо? На ескіз взагалі можна поділити на дуже дві там умовні речі. Дякую, Леонід. Це мілітарна, це є там цивільна. Світська. Так, світська. І що тут відбувається? Внизу відбувається відступ цих німецьких військ і наступ радянських військ. І тут західні українці вітають радянських солдат, які в цій іконографічній шолобі, плащі, тобто це як цей образ апропріований радянським мистецтвом, образ лицаря цього хрестоносця, такого могутнього з плащем. Тобто це є сюжет приєднання вже Західної України. Але ми розуміємо, що ескіз то затвердили, а далі можна малювати щось візуально дуже схоже, але не обов'язково, що то саме. Так от,
Якщо ми отут бачимо, що це якісь матроси, може з цього, божечки, броненосця Потьомкіна, тут ідуть будьоновці, далі йдуть якісь, не знаю, це якісь революціонери, а тут вже Друга світова, і тут аналогічно від протестів до цього. Тут не зовсім інакша ситуація. Тут ми бачимо початок ХХ століття, цілком може бути, що це перше святкування 1 травня, яке відбулося 1908 чи якогось року, я вже не пам'ятаю, у Львові. Тут вони такі всі пролетарі. Тут йдуть будьоновці. Чому вони тут є? Тому що відбувалися перші національно-визвольні змагання, окупація УНР, і відповідно, з Харкова починається історія УРСР, і відповідно так вже склалося, що отут теж були українці. Так вже склалася історія. В нас є такі ситуації. Тут в нас йде Друга світова війна, матрос Чорноморського флоту і двоє солдатів. Тут у нас йде, власне, оце, що займає взагалі всю композицію. Тут зведено до, отаке Гуцул обнімає червоноармійця, тому що він дуже радий, що той його визволяє. Ось вони. А тут вже починається історія сучасна. Це 70-ті, 80-ті роки. Тут це є колгоспниця зі снопом сіна, тут іде металург, тут зварювальник. Тобто про це все говорить їхня іконографія, їхні ці окуляри, одяг і так далі. Тут у нас іде шахтар Червоноградського вугільного басейну. Пам'ятаємо, що це все Західна Україна. А тут у нас іде гуцул з бензопилою, не знаю, Дружба чи якась. Тут в нас іде жіночка, дуже інтересна. Вона не носить туфлі, вона носить такі самі ухти, чоботи, як цей дядько, і взагалі всі вони, як радянські люди, вона носить чоботи. В неї набагато скромніша, власне, вишиванка, і цілком може бути, що вона належить до колгоспу, але цікавим є те, що в неї оця прикраса, вона дуже нагадує лемківську кривульку. І спосіб зав'язування хустки, хоча він був поширений по всій Україні, він теж трішки нагадує лемківський чепець. Але це ще не саме інтересне. І, до речі, чому? До питання, чому ми тут бачимо красноармійців, чому ми бачимо тут оцю всю історію, ту, в яку ми в перспективі незалежної України розуміємо, що тут це окей і це не окей. Наприклад, ми бачимо сцени мучеництва святих. Бачимо, вони навіть тут в червоному так же склалось, тут мучить Святу Параскеву. І вона через ці муки, які відбуваються не отак послідовно, а отак тик-тик-тик-тик, таких зигзагом, вона, власне, приймає вінець мучеництва. Аналогічно тут послідовність іде отак, гоп, отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так, як характерно для іконопису. Тому що для іконопису лінійність не характерна, це не інтересно. Так от, а це дуже інтересна штука, яку подарував нам прекрасний і геніальний Богдан Сорока. Скажіть, будь ласка, чого бракує більшості персонажів на цьому зображенні? Це всі персонажі, крім персоніфікації України. От всі. Якщо ніхто мені не скаже, що це... Немає білків. Немає білків. Ух ти! Я такий... Ух ти, в них немає білків. Вони виглядають стрьомно. Навіть в Леніна, який дуже сильно примружився, немає білків. Вони всі мружаться, вони всі виглядають реально трошки демонічно. Реально білки є тільки в коней, в дитини, яка на тому зображенні тримає книжку, на якій не написано Ленін, і вона не має цього, як це цього галстука, піонерського. Немає вона чиста. Ці персонажі, вони є чисті від радянської пропаганди. Я собі думаю, я собі уявляю, іншого пояснення не можу, крім цього придумано, що це лемкиня, яка знає, що таке переселення, яка знає і вірить в Україну, яка, попри все, приймає цих східноукраїнців, зазбручанців хлібом і сіллю. Вона це робить щиро. Отака історія. І ви можете мені сказати, а ці фігури маленькі, подивіться, які великі квадратики. Ленін величезний. Але в нього так само немає білків. І, до речі, теж хочу сказати таку інтересну річ, що про Леніна, що на ескізі, вже не хочу вертатися, він такий величезний. Він дивиться на вас, він такий добрий, і видно, що мальований Богданом Сойко, бо в нього всі добрі, взагалі всі.
А тут він такий вже повернений в бік, що по іконописному говорить про погану людину, до речі. Хоча це я зараз маніпулюю, тому що це просто з фотографії прижиттєвої Леніна. Але його, власне, світло, воно йде звідкись, він темною стороною до нас обернений. І не знаю, доречно чи недоречно, але щоб ви всі чули, я вірю, що це робив Сойка. Не тому, що воно нагадує Сойку, а тому, що, як казав Любомир Медвідь, коли були замовлення на пропаганду, власне, на отакі мозаїки, коли хлопці-монументалісти намагалися його робити, у всіх він виходив дуже азійським, дуже страшним. Так каже Медвідь, я йому вірю. І тільки в Богдана Сойки вдавалося зробити Леніна схожим на людину. Тому я думаю, це він. Більше в мене немає аргументів більше. Мистецтвознавцям так не можна, але прикольно. Так от, ще одна цікава штука. Загалом по структурі, я не знаю, чи це привіт від Богдана Сороки, чи це загалом хлопці сиділи і думали, але в персоніфікації України є відкриті білі партії. Відкриті, вони світляться, вони випромінюють світло, як лампочка, як сонце, як що хочете. Всі червоні партії, в них немає чистого білого, вони не світяться. В них є червоне і максимум рожевеньке, вони в сутінках. І їхнє джерело світла не випромінюється зсередини. Згадайте, Богдан Хмельницький в Криступчука, він теж світиться. Ці люди не світяться, в них джерело світла зліва і справа, з краю, на них світло Богородиць не падає, і вони від нього мружаться. Єдине, що на них попадають відблиски золотого. І крім того, подивіться, цікаве, теж для іконопису дуже характерно, зокрема для цих мозаїк Софійківських, золотий фон всюди. Золотий сакральний позачасовий простір, там, де плодоносять і розквітають дерева водночас, де немає тіней, немає цих жіночок тіней. Вони світяться, вони не можуть відкидати падаючи тінь. А оці персонажі дуже глибока, дуже чорна тінь, яка очорняє золото. І ви бачите тепер, що? Ви бачите дуже багато приглушеного рожевого. Це я домалював Леніна, я знайшов його в одному цьому. Я дедекомунізував мозаїку. Щоб ви зрозуміли, як воно виглядало. Якщо ви примружитесь, або якщо примружитесь навіть на ескіз, бо я впевнений, що воно тут є, примружтеся, ви побачите, що світиться Україна, світиться Богородиця. А це все решта, воно минуще. І можете подивитися на цю картинку, української ікони достатньо виразної я не знайшов, але це є 3 отроки в печі вогненній, який відповідає цитата пророка Ісаї: «Навіть якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся і полум'я тебе не опалить». Тобто Україна буквально в вогні, вона оточена червоним, вона оточена цими тінями, вона отак зажата, але вона тим не менше світиться, плодоносить, вона є любов'ю, і в неї є майбутнє, яке вже зараз приходить. Дякую. І тепер, друзі, запрошую до обговорення. Ви згадували статтю, що я зараз подав статтю в народознавчі зошити, і вона, коли мені дадуть остаточно зелене світло, тоді вона надрукується. Це може місяць-два, щось таке. Мені там лишилось чуть-чуть. Вона називається, божечки, як воно? Елементи нонконформізму, знайдіть по імені моєму. Я буду старатися її шарити. Там дуже довга, така довжелезна назва, бо я дуже люблю довгі назви. Так от, я не знаю, що сказати. Давайте щось поговоримо про це. Та-та, на всі Беріть, хто би, Давайте, може, я. Там. Тетяна Балукова, керівниця Офісу охорони культурної спадщини, ще не за мого керівництва, оскільки я є директором офісу з 23-го року. Була утворена робоча група, чи взагалі рішення виконавчого комітету Львівської міської ради про
збереження мозаїк, оскільки трапилось 2 прецеденти. Демонтаж 2 мозаїк самовільний на Володимира Великого, це на всім відомий океан, і також простір, інформаційний простір. І також утеплена одна мозаїка на СКА. Всі. І зараз вона досі утеплена. 2 мозаїки, які були демонтовані, вони відновлені. До речі, інформаційний простір буде відкриватися наступного тижня, буде невеличка прес-конференція. Це відновлена мозаїка, але в будь-якому випадку це краще, аніж якби вона була втрачена і не відновлена взагалі. Після цих прецедентів було прийнято рішення виконавчого комітету список, по-перше, які саме мозаїки, і в подальшому ознакувати їх блакитним щитом, але не як пам'ятку, оскільки вони не мають статусу пам'ятки, а як об'єкт. По великому рахунку, це, я вже казала також вам, це не захищає їх 100%, оскільки немає облікової документації. Наталя Піддубна, до речі, нам з цим допомагає. Але це дуже тривалий процес, треба обласна державна адміністрація, подальшому Міністерство культури. Але в будь-якому випадку Львів це зробив, тобто є такий блакитний щит, і написано «об'єкт ознаковано». І це вже трохи відлякує. В подальшому була ще одна комісія засідала і, власне, розглядала знову ж таки обновити цей список, тому що він був неповний. Складалося з мистецтвознавців, з Академії мистецтв, з Політехнічного університету. Наталя Піддубна була членкиною нашої робочої групи. І там йшлося і про цю мозаїку. І тут в мене є така табличка, і тут такі пропозиції були обговорені. Але чому вони були обговорені, я, можливо, скажу, оскільки Львівська міська рада взагалі ініціювала цей весь процес, а обласна державна адміністрація скерувала листа щодо цієї мозаїки конкретно, що її потрібно демонтувати, дорівнює демонтувати. І Львівська міська рада, я так розумію, пішла на зустріч. Я не була прихильником цього, я не очолювала цю групу, очолювала тоді Наталя Алєксєєва, але це вже нюанси. І прийняли рішення демонтувати мозаїчний твір на фасаді будинку на проспекті Чорновола, 59, включно за умови перенесення його в музей. А другим пунктом є власнику будівлі, замовнику будівництва до моменту перенесення закрити мозаїку банером з соціальною рекламою, зокрема про мозаїки у місті Львові або іншими конструкціями відповідно до належного погодження, паспорту, обереження. Я тоді, Наталя Піддубна і я, ми, здається, вдвоє утрималися, а всі решта проголосували за. Ось. І зараз у нас є така ситуація. Я загалом Євгена Базніска знаю, покійного вже, ми їздили з ним, така сімейна історія, в Либохори, в Либоні, в нього була там невеличкий будиночок. Як би там не було, я не є дуже релігійна людина, я просто люблю мистецтво, і я люблю мозаїки. І я не розумію змісту, ми можемо так декомунізувати все, можемо демонтувати все. У мене прізвище Балукова, можна мене декомунізувати, тому що я Ова, я росіянка, можна так трактувати моє прізвище, правильно? Тому цей мозаїчний твір має бути збереженим. І я пропоную вам, оскільки це була ініціатива обласної державної адміністрації, це не була Львівської міської ради ініціатива. Вона організувала цю робочу групу, ми розглядали, вже певний список був. Показати цю презентацію в власній державній адміністрації. І про такий термін, я сподіваюся, що мені вдасться домовитись, тому що вона прекрасна, ця презентація, і там є дуже серйозний контекст. І я думаю, що тут депутатів можна буде переконати їхні викривлене розуміння того, що всюди, де є червоний колір, всюди, де є серп і молодь демонтований, Ленін демонтований, але попри те все там є будьоновці. Їхня основна тема – це є будьоновці, їх треба демонтувати, декомунізувати, перенесіть кудись, просто перенесіть. Ми так же переносимо один керамічний твір з Погулянки, якщо всі знають, можливо. Прошу? З Погулянки він ще живий, він зараз його переносять на Gem Factory. Зараз цим займається Василь Карпів. Підрядник оплатить цю шалені будівельні роботи. Як на мене, він мав бути збережений також на місці, але там був проведений архітектурний конкурс і окрема тема. Ось, тому я пропоную такий варіант. Тільки за. Я думаю, що мені вдасться домовитися про таку зустріч. Супер. І будемо тоді працювати. Дякую. Круто, дякую.
Я думаю, варто також, якщо ви дозволите, ваше відео розповсюдити і навіть понарізати, щоб люди загалом вони знали, що це таке. Тому що люди слухають, що каже Львівська обласна рада і просто погоджуються. Тому що виходить, що через лише зображення будьоновців вони хочуть демонтувати панно. Можливо, їх засмучує тема воз'єднання як такий, але це теж небезпечно, тому що ви проти того, що Західна Україна і Україна Завзбрудська, вони об'єдналися. І взагалі це трошки схоже на маніпуляції і ці речі, коли просто треба зробити видимість такої бурної діяльності і треба негайно щось демонтувати. Як це сталося в Рівному зі згаданою вами мозаїкою, де теж показувалось воз'єднання Західної і, там, як правильно можна сказати, Центральної України, там УРСР. Тому що там це зробили і потім пояснювали, що там ж намальована українка і білоруска. Взагалі. Не існуючи абсолютно не то, що сюжет, а й навіть подія якась. І отут так само, звісно, тут має бути популяризація і пояснення. І ще дуже взагалі небезпечна ця історія з демонтажем, тому що таке мистецтво, воно вже декомунізовано. Символи, які заборонені законом, вони вже демонтовані, які можуть бути питання. А те, що залишилося, це навпаки дуже важливо показувати. Це дуже важливо показувати, якою була історія. І тим більше, що таке трактування, воно... Це не те, що ви придумали, а це дійсно відповідає тим поглядам, які мали художники. І цього не можна приховувати, бо ми закриємо і забудемо взагалі, що воно було. Приберемо, так? І це взагалі, навіть без цього трактування, його не можна закривати. Треба показувати, що воно було, в яких умовах воз'єднання, які були історичні аспекти нашої країни. Дякую. Я згадав одну історію, пов'язану з тією стелою в Рівному, на яку ти посилався, але згадав не в контексті самої трагедії, а що відбулося після того, як її демонтували. Представниця міської ради в відеоінтерв'ю Центральному каналу сказала, що взагалі-то то ніякий не твір мистецтва, бо його робили на комбінаті. Класно. Навіть не розуміючи про те, що таке художній комбінат, що таке спілки і що таке взагалі робота з такими об'єктами. Ми, на превеликий жаль, в більшості випадків забуваємо про найголовніше – це про автори і в якому контексті вони працювали з цими темами. Такі об'єкти, як дане, яке стало предметом сьогоднішньої нашої зустрічі, це роботи, які робилися роками. Це не було одночасне, в епіцентрі такого не купиш, і замовлення на дорозі не валялися. Ми дуже часто забуваємо про те, що насправді система, в якій була наша країна, вона все ж таки є частиною нашої історії. І дуже важливий момент, що саме в цей період з'являється той образ України, який ми знаємо донині. Коли сталося в 90-х роках те, що мало статися давно, Україна отримала незалежність, ми всі примкнулись до якоїсь образності, от цього образу України сучасного, до якого ми схильні до цих пір. Та сама українка, так, причому українки і українці різного типу, за етнічним і географічними ознаками. Але звідки вони взялись? Вони створювалися тими самими митцями в той самий період, і це була дуже кропітка робота, тому що тоді саме і формувалася сучасна наша українська ідентичність, від якої ми, на превеликий жаль, намагаємося позбутися тільки із-за того, що ми стереотипно сприймаємо все, що нас оточує, бо хтось скаже, що це погане, а хтось, на жаль, не може пояснити, що це не таке вже й погане, а що це те, що має місце і право бути в часі, в просторі, і найголовніше в публічному просторі. Ну і найголовніше, це практики, від яких ми, на превеликий жаль, відмовилися. В межах того, що ми пройшли складний час 90-х, нульових, і ми втратили і спілки в такому
з такими формами роботи, які вони не мали б працювати. Та сама монументальна спілка, вона фактично не отримає ніяких заказів. І дослідницька діяльність. Тому що, наприклад, щоб проробити таку роботу, як зробив Михайло, це потрібно бути експертом з певної галузі. Іконопис тут величезною мірою допомагає. І, на щастя, ми, наприклад, що маємо змогу зараз бути щасливим, що з'являється багато публікацій, які присвячені шестидесятникам. Так, на превеликий жаль, ми ще не дійшли до 70-х, 80-х років, але це величезний пласт роботи, який хтось має осягнути. Але проблема в тому, що ми можемо просто не мати цього предмету дослідження. Тобто їх просто можуть всі знищити в контексті різних не течій, як це правильно сказати. Ви зрозуміли, про що я говорю. Тобто є якісь процеси, які ініційовані конкретними людьми і конкретними, викликані конкретними подіями. Це зрозуміло, ми нікуди від цього не дінемося, але в той же самий час ми повинні розуміти, що для того, щоб щось зрозуміти, його потрібно осягнути. А для того, щоб осягнути, оця предметність, оця об'єктність, вона дуже важлива. І тому я закликаю всіх, хто має наснагу, не просто насолоджуватися монументальним мистецтвом, якого ще, на щастя, є, а й займатися документуванням, архівуванням, комунікацією з дослідниками, передачею цієї інформації для того, щоб хтось колись, як Михайло в даному випадку, зміг це все опрацювати і викласти в такій важливій презентації, яка допоможе нам розуміти все те, що нас оточує. Дякую. Можна? Я не знаю, чи ви чули про композицію «Буревітер». Зараз є копія, яка виставляється в місті Київ. Її також пропонують привезти до Львова, оскільки в подальшому вона має поїхати до Західної Європи, це в Берлін, і таким чином назбирати кошти на реставрацію інших мозаїчних творів. Я думаю, що в такому контексті ми маємо пам'ятати про те, що цей мозаїчний твір був знищений нашим ворогом, Росією, і щоб не уподібнюватися до них, ми маємо зберегти, власне, цю мозаїку, щоб в подальшому не робити її копію, не робити таких самих виставок. Тому так. Да, оце правильна теза щодо знищення Росією. Я нагадаю, що в Маріуполі знищили мозаїки там в залізничному вокзалі. Вона була від обстрілів в Копоті, але вона не була пошкоджена, щоб її зносити отак. І ще ряд деяких робіт, які вони просто знесли в рамках оцього облагороджування. Я дуже радію, що зараз там вдається якісь такі історії з цим облагороджуванням призупиняти, зберігати. І ще дуже важливо зрозуміти, дізнатися, чи нема там ще й впливу власника цієї будівлі на владу, тому що треба ж не забувати, що в нього може бути власна неприязнь. Йому може воно боліти голова за ту реставрацію, що треба придумувати, як ту будівлю, як то панно вписати, як ото утеплити. Це все головняк, і вони можуть просто ще й на це давити, розказуючи, що там будьоновці. Та ви мене вибачте. Ця мозаїка вже декомунізована. І це ж може бути ще такий, тому що інформаційний простір, я нагадаю, це коли 1,5 роки тому я заходжу в будівлю, вона відкрита. Я бачила в радянському альбомі фотографію цієї мозаїки, я дізналась, де вона знаходиться. Заходжу, стіна, намітки оцієї мозаїки інформаційний простір сойки і перфоратор, сліди перфоратора. І тоді ж власник цієї клініки, він почав втручатися, звісно. Він заявив про те, що вона ж радянська. Йому кажуть, ні, вибачте, це ще і Богдан Сойка. Там в однієї з дівчат на книжці написано «Ленін». Йому показують, напис «Ленін» ще в нульових роках прибрали звідти. Не треба, то все ж таки змусили. Тут та сама історія може бути з ще й власником. Так. Що я хотів сказати? Знову ж таки хотів сказати про «Буревітер». Супер класний кейс того, що або ми будемо оце використовувати на нашу користь, або москалі будуть це використовувати проти нашої користі, на свою користь. Є неймовірно велика кількість альбомів, сайтів, різноманітних ресурсів, очевидно, російських, російськомовних, які розказують про велике совєтське іскусство, яке включають все. Я навіть був шокований
навіть Марчука туди влупили в один з сайтів, бо совєтський художник, тому що так народився людина, тоді народилась. Так от, якщо ми з чогось не беремо, нас його забирають, як Київську Русь забирають, як там, що козаки це кубанські, чи там якісь там донські. Тобто нас по шматочку розбирають. І реально, коли ми будемо говорити, а що таке українська спадщина, що таке українське мистецтво, як суб'єкт, як цілісність, ми не можемо сказати, тому що тут воно не дуже вигідно, тут воно не дуже пасує, тут воно не підходить до цього. Так справа в тому, що в нас не було незалежності більшість часу нашого існування. І нам треба розуміти, що художники якось в цьому моменті існували, і якісь плоди вони приносили, і нам треба розуміти, показувати світу, що, знаєте, в нас є і таке, в нас є і таке, і в нас є отаке. Це не робить нас совєтськими людьми, бо коли я пам'ятаю, скільки разів я ходив в дитинстві біля цієї мозаїки, я в упор ніякого совка там не бачив. Мені вже потім розказали, що це дружба народів, що це то, сьо. Я ніколи не бачив. Я бачив там твір друга родини Сойки. Ну, і бачив, так чи інакше, я бачив Богородиць. Так от, ми маємо забирати все, що може належати нам. Така думка. Я ще хотів розповісти одну історію, яка стосується цих символів, символізму, в принципі, і символів, якими наповнені твори монументалістів, особливо 60-х років. Про мозаїку в Краснодоні, це Луганська область, це одна із найвизначніших мозаїк тієї епохи, яка минає, на превеликий жаль. Це робота групи Арли Горської в музеї Молодої гвардії, повторюсь, в Луганській області. І ця мозаїка одна із найбільших, яка була створена в ті часи, це 67-й рік. Ця мозаїка в інтер'єрі. І на ній зображено прапор перемоги, але він не є центральною фігурою в цій мозаїці. Центральною фігурою є три постаті, ви всі, напевно, пам'ятаєте, та жінка, і з двох боків чоловіки, і ще група осіб, і найголовніше, на ній зображена смерть. Тобто і смерть Другої світової війни. Це феноменально, бо ви пам'ятаєте, що в пропагандистських мотивах ніколи не використовували трагізм, ніколи не використовували жертовність, а завжди була оця перемога. А тут смерть, прапор перемоги дуже символічний, і найголовніше те, що завжди мало викликати питання, де символи Радянського Союзу? Там, серйозно, немає вербального ні одного символа. Чесно кажучи, я завжди був, і наша група дослідників була переконана в тому, що оригінально в ескізі там мало бути, як показувалось тут, а його по факту не було. І да, дійсно, нещодавно випустили альбом присвячення Алі Горській, і там показаний цей ескіз, ми раніше його не бачили, де в центральній фігурі жінки, яка знаходиться в руках герб. Але його просто, коли робили мозаїку, не влізла. Не вліз. Серйозно, такі практики використовували. Наприклад, про герб, який знаходиться ось тут, то це герб не Радянського Союзу. Це Української Радянської Соціалістичної Республіки. Трошки різні речі. Тобто це потрібно розуміти. І коли ми говоримо про мозаїку «Прапор перемоги в Краснодоні», ми завжди говоримо про Аллу Горську, яка відмовилася атрибутувати при житті свою роботу. Але варто зазначити, що це були дуже складні процеси. Завдяки тільки Григорію Синиці вона мала право бути. Хто такий Григорій Синиця? Григорій Синиця – це унікальна особистість, друг шестидесятник, сам шестидесятник. Вони його вважали вчителем, який не просто був художнім художником, а людина, яка могла домовитися. І от він завжди ходив на захист цих ескізів. Інколи навіть, підпускаючи Аллу Горську та інших, дуже експресивних і емпатичних, просто він приходив, лапшички навішав на вушка, окружив. Тут, до речі, з нами є його двоюродна внучка, да? Даша Подольцева. Я дуже радий, що вона чисто випадково приїхала. Чому посміхаюся і акцентую на тому, що Даша його двоюродна внучка? Даша, ти не дасиш мені збрехати, що його родина була на нього дуже сильно ображена, тому що він офіційно завжди говорив, що він сирота, що він добився всього сам. Тому що час такий був.
Ще потрібно було вміти сказати і перед ким. І він по центральному телебаченню сказав, що він круглий сирота, тобто, щоб ні в якому разі не порушити оцю легенду, яка дозволяла що зробити. Ось тут тобі Григорій Синиця, який сирота і міг домовитися з будь-ким, а тут от Гала Горська, яка просто, вибачте, була мажорка. Вона була дочкою політичної номенклатури, яка ногами двері відкривала всюди, але не завжди це допомагало. І оцей симбіоз, синтез цих мистецтв, він дуже важливий. Ну, максимально важливий. І дуже важливо, що Михайло почав саме з імен, про їхні особисті здобутки не лише в художньому, а й позахудожньому плані. Таких історій потрібно робити побільше і не приховувати дуже якісь складні речі, ну, які там нівелюються віковими, бо дуже часто ми, на превеликий жаль, втрачаємо можливість говорити, почути навіть правду від самих же авторів, бо через вікові речі або стереотипне сприйняття самого себе в тому просторі. Дякую. Можливо, питання? Це нас наведе на Дякую. По-перше, хочу сказати велике спасибі за лекцію. Михайло дуже просто неймовірно цікаво. Дякую. В деяких моментах в мене ж мурашки по шкірі, настільки це тонко і цікаво. Я маю питання, якщо дозволите, до пані, я так розумію, з міської ради, так? Ну, звичайно, нічого особистого, але як до представника влади. От нам Михайло розказував, що в Радянському Союзі можна було легко комісію переконати, що це радянська мозаїка, просто тим, що там кружечок якийсь червоний з якимись символами ніби схожими. А ну невже за стільки років в вільній Україні так само влада вважає, що це радянська мозаїка, просто бачачи якийсь там частково символ і не залучаючи комісію. Тобто, чи є якась процедура передбачена, чи зараз ми убезпечені від того, що наступні мозаїки не будуть так само знищуватися? Мені здається, що я наголосила на цьому, що це була робоча група при Львівській міській раді, але лист офіційний прийшов від Львівської обласної державної адміністрації. І це депутати Львівської обласної державної адміністрації звернулися з проханням прийняти рішення про демонтаж цієї мозаїки. Це не було пропозиція чи бажання. Робоча група, я зараз не знаю, чи я її знайду. Можемо читати, з кого складалася робоча група. Я не до того, що несе відповідальність, а до процесу. Навіть якщо це обласна влада, має бути якась... Я не знаю, обласна, власне, для цього я пропоную нам провести там презентацію, оскільки я не знаю, які депутати і чим вони керувались, коли приймали таке рішення, коли писали цього чарівного листа. Але наша робоча група складалася з Василя Сивака, Віолети Радомської, Віктора Штиця, Оксани Динік, Івана Хоми, Ірини Воронецької, Наталі Піддубної, мене. Тобто в нас були досить фахівці такі непрості, я думаю, імена вам відомі. І ще раз кажу, що я не знаю, чим керувалися колеги чи не колеги з обласної адміністрації. Передбачає, що мають залучатися культурні спеціалісти? Дивіться, я ще раз наголошую, була робоча група, яка була створена при виконавчому комітеті, яка приймала рішення, які мозаїки ознакувати блакитним щитом, але не як пам'ятку, а як об'єкт. І там було список, я зараз можу його показати, можу продемонструвати. Мені здається, є навіть на сайті Львівської міської ради, це близько 80 творів мистецтва. Цю, на жаль, прийняли рішення, я прочитала яке. Поки що закрити банером, але в подальшому демонтувати, перенести в музей. Тобто це... Я вам більше поки що нічого не можу сказати. Дякую. Насправді, звісно, досвід дослідження і захисту мозаїк, він показує, що все те саме. Чиновники, вони той самий склад мислення мають, що тоді, що зараз. І взагалі вони там господарники, вони політики, але вони взагалі не люди, хто дотичний хоч якось до культури. Це мають їм пояснювати. І мають пояснювати, давати чіткі аргументи, які будуть для них на користь, на користь міста, для їх репутації. Чому треба, а чому не треба. І тут важливо проводити таку масовану роботу з поясненнями, в тому числі для них. Тому що вони отримують листи від прихильників радикальної декомунізації, що цю мозаїку треба знести. І вони пишуть листи, от просто сідають, в них є люди на донатах і
якби атакують міські ради. В них на противагу нічого немає. Вони думають, що це є бажанням людей, що це така, одна лише позиція і все. Альтернативи немає. І оцю альтернативу треба пояснити, чому треба зберегти, все добре. Власне, тому я пропоную цю презентацію провести. Ще дуже важливо згадати те, що в Україні є досвід перенесення мозаїк. Він був спричинений катастрофою, яка нависла над Михайлівським Золотоверхим собором на початку ХХ століття. І тоді група за дуже короткий час саме тих дослідників, митців і експертів добилася того, щоб перенести частину мозаїк і фресок з Михайлівського Золотоверхого собору, які мали знищити після їхньої роботи, і знищили, перенесли до Софії Київської. Це було в радянський час. Тобто це була катастрофа, тому що тоді Звіринецький монастир знищили, починаючи будувати урядовий квартал в Києві, коли перенесли столицю, і коли вже мали зносити Софію Михайлівський Золотоверхи, звернулися експерти на захист. Тобто все повторюється, нічого нового. Абсолютно. Просто єдине, що, можливо, ми все ж таки маємо бути більш цивілізованими в 21 сторіччі і деякі речі не рятувати, а дати можливість бути їм в тому місці, куди створювалися, тільки з поясненням. Але для цього потрібно втручатися в ці процеси. Я ще можу таку невеличку репліку. У нас зараз таке суспільство, де кожен може щось говорити, і кожен говорить дуже публічно. У нас є соціальні мережі, все, що ти скажеш в Фейсбуці, створює якийсь там інформаційний брик. І є багато людей, які ходять і знаходять якісь там пришпильки, щоб розказати, що ви всі погані. От у нас, наприклад, деколонізація, а вона в нас не відбувається. Ось подивіться, наприклад, в історичному музеї на площі Ринок 24 зірочки висять. Як посміли, значить, відео, багато, і під тими постами в Фейсбуці, значить, величезна кількість обурених коментарів про те, що зірочки знайшлись, ніхто, очевидно, не буде досліджувати там, з точки зору мистецтва, з точки зору історії споруди, та коли ті зірочки там з'явились, чи вони з'явились там у 22-му році, чи вони з'явились пізніше, а не доведеш, тому що якщо гарно працює, наприклад, реставратор, і додає щось на готовий об'єкт, то, в принципі, дуже складно з'ясувати, чи воно там було, чи його не було. Треба мати там багато фотографій і тому подібне. Або ж, а як це так, у фондах там різноманітних музеїв, всі знають, що закон не передбачає деколонізацію, вилучення щось із фондів, так, з музейного фонду України. Але у фондах там є такі роботи. Очевидно, що кожен із згаданих митців так само мусив робити тих головитих ленінів, страшних, нестрашних, карикатурних певної міри, або ще якихось. Але так вони є, і вони збережені десь там, де вони мають бути збережені. Очевидно, що не всюди. Для чого тоді музей? Так. Тобто, часу від часу, я не знаю, треба постійно моніторити оці фейсбучні, перепрошую, сварки, м'яко сказавши, і на них реагувати. Всім, хто може розуміти суть ситуації, суть мистецтва і так далі. Я вам розкажу одну історію, яка пов'язана з Херсонським краєзнавчим музеєм. Років 10 назад, я точно не скажу, це з їхніх розповідей, планувалося зробити виставка в Херсонському краєзнавчому музеї, повторюсь, присвячена червоному терору, і в експозиції, в фондах Херсонського краєзнавчого музею не знайшли жодного зображення Сталіна. Бо був період десталінізації, коли знищили в спецфонди, перемістили, спалили частину в більшу частину в дворі прямо музею, а то, що було найцінніше, передавали в основні музеї, де вони лягали як в спецфонд. І для того, щоб візуалізувати оцей червоний терор через призму особистості, на яку вказати, хто, що, по чому, роздруковували з інтернету, в прямому смислі цього слова. Ми от зараз з Ельмірою
з групою інших дослідників займаємося питанням збереження житнього ринку в Києві. І є дуже багато загадок довкола цієї будівлі, яка з'явилася не так давно, і всього на всього 45 років, стосовно чеканок, які є на двох фасадах. І в офіційних джерелах є ім'я Домніча, як автора цих чеканок, а в статтях того періоду згадується Ірина Пірова. І от ми вже схиляємося до того, що да, дійсно це Ірина Пірова. Ми знайшли навіть піктограму, ну, тобто не піктограму, а підпис, ну, такий І, як Ї, чорточкою. І на одному із медальйонів на корабликах, там такі кораблики пливуть по цьому, є дуже виразний портрет. І ми думаємо, що це її автопортрет. Ну, ми не можемо знайти фотографію Ірини Пірови. Ми вже місяців 2 намагаємося через всіх, хто її міг знати. Це причому вона була в спілці, членом спілки. Так? Немає, ніхто не... От, що ви розуміли? Ельміра дуже підступно, дослідницьки знайшла фотографію архітекторки. Коротко розкажу. Ми знали з документів, що архітектором була Ольга Моніна. Величезний проєкт. Все, що є в інтернеті, це коротенький справочник, типу, і там написано роки життя, і що вона автор житнього ринку. І нічого немає. Як? Людина створила найбільший ринок України. І не тільки цей. І не тільки. А про неї нема нічого. І через знайомих я знайшла людину, яка колись жила в квартирі, де жила Моніна. І через подружку ми знайшли фотографії тої Моніни, знайшли фотографії того місця, де вона працювала, що вона була дуже цікавою людиною, яка працювала і над кінотеатром України, який теж хочуть знищити, і працювала над цінним ринком, робила йому дах із склоблоків, цей ринок вже знесли. І просто отак відбувається. Взагалі, інформація про художників, вона стерта. І стерта чому? Тому що в 90-х і в нульових архіви позбавлялися усіх даних. Ми не можемо зараз знайти авторів деяких мозаїк, ми не можемо знайти даних про художників, тому що просто вони, як там, викидалися, воно стоїть коробкою, Міша ходить і все, і ми викинемо. Отак, як в нас відбувається. Хіба це цивілізований підхід? Можна? Я коротко скажу про те, що ви слушно зауважили, чарівний Фейсбук, де люди люблять писати, знаючи ситуацію, не знаючи, я страшно не люблю, тому я тому туди не заходжу взагалі. Але я от згадала, що писав такий Антон, я думаю, що таких людей треба знати поіменно, Антон Петрівський писав. І от він писав про цю мозаїку, і в кінці він так порівнює і каже, я змушений це розжовувати, бо є люди, які вбачають в цьому мистецьку цінність і необхідність збереження цієї мозаїки. У мене до таких людей є пропозиція. От давайте попросимо якогось висококласного художника намалювати обличчя якогось відомого усміхненого педофіла. Повісимо цю картину в дитячий садочок і скажемо батькам, ні, не варто знімати цю картину. Так, там педофіл. Аж гляньте, як класно він намальований. Як думаєте, яка буде реакція батьків? Тобто, от такі штуки породжує Фейсбук, і напевно, що після того, я не знаю, можливо, не після цього. Цей допис був 24 квітня 2024 року. Ну і тут є коментатори в такому самому дусі, також їх треба знати, мені здається, поіменно. Юрій Папка пише, потім далі це є Антон Петрівський коментує дуже активно. Тобто це, Фейсбук. Потім, зрештою, і влада має якось реагувати. Нас завели мотиви звернення. Розумна влада буде реагувати адекватно, але в нас дуже багато є керівників, скажімо так, м'яко, не дуже освічених, і які приймають рішення, маючи право приймати рішення, і приймають рішення так, знищити то не треба, ми от... І навіть лайк тому посту поставили. Ну і все. Все, що освіта має бути не тільки пересічних людей, які пишуть у Фейсбуці, а також і наших керівників. Бо згадаємо того самого Радзієвського з Дрогобича, який на тему Бруно Шульца, коли знищили ці розписи, то він сказав, я не знаю такого художника. Якщо я його не знаю, то значить він не є. Я абсолютно... Це наша проблема.
проблема. Я вас підтримую, що вся справа в освіті, вона має бути, зароджуватися. Власне, в керівників, тому що їх беруть на посаду зовсім не цікавлячись, а взагалі, а що в нього в голові з культурою? Має бути освіта і ще немаловажливо самоосвіта. Так. Я, може, додам, що по останніх всіх кейсах, які я бачу в якійсь ретроспективі, реально імена і знайомлення з біографіями – це те, що якось трошки може допомогти, бо, наприклад, Боже, в кого це було? В когось дослідників писало таке, що коли ми говоримо, власне, про цей період, то на першу чергу ми ставимо людей, які були реально мучениками. Тому що хоча б їх можна на серйозі людям показувати, говорити не все так просто, люди боролися, люди виживали, люди помирали за Україну, і от їхня боротьба і їхня творчість речі пов'язані. Тобто це якась дуже зародкова історія про оцінку мистецтва, але воно принаймні в Україні хоч чуть-чуть робить, хоча б на прикладі Горської, хоча б. На прикладі, знову ж таки, Сосенка, як ми бачимо, не робить. Так само, що Сосенко, що Буцманюк, це були прекрасні люди. Буцманюк був, знову ж таки, героєм УСС, на хвилиночку. Але, як ми знаємо, то, що, власне, інтелігенція намагалася врятувати розписи, абсолютно ніяким чином їх не врятувало, тому що зараз, мені здається, можливо, в загальному, не знаю, не скажу, що в менталітеті, в усвідомленості немає такої речі, що річ, вона є важливою, і її треба зберігати, навіть якщо вона здається, що вона тобі може здавати, що вона не є красивою, але це не значить, що її треба знищити. Тобто ці дві речі, вони не мають бути пов'язані. Хоча б імена мучеників, хоча б імена воїнів, хоча б імена людей, які реально є прикладом, це єдине, за що ми можемо зараз чіплятися. Знову ж таки, чому я так наголошую на Богдані Сороці і про чорні очі, це не прикол. Тому що ця людина тоді показала своїм життям все. І якщо люди зачепляться, хоч трошки, зрозуміють Горську, може є шанс зрозуміти Зарецького, може є шанс зрозуміти інших авторів, по чуть-чуть. Тобто, ознайомлення, воно має йти хоча б від чогось. Саме тому, я дуже сильно підтримую пропозицію розказати. І дуже важливо розказати ці історії по... Я про вертеп 72-го року чув вперше років 5 тому. А я ж теж щось читав, мистецтвознавець, щось там. Я не знав про це. Я про це прочитав, прифігів. І ух ти, круто. І для мене ці всі люди заграли іншими барвами. Я коли читав книжку про Ярославу Музику, то для мене Андрей Шептицький став живою людиною, Бойчук став живою людиною. Як це, у пошуках старечого минулого, чи якось так воно називається. От ви читаєте, вони стають живими. А коли це живі люди, тоді воно трошки інакше мистецтво виглядає, розумієте? Без авторства, без імені, без дати. Це якась штука декоративна, щось. А тут же воно має плоть. Якось є так думаю. хороший спосіб, як врятувати мозаїки і інші пам'ятки. Це створити прецедент комерційної привабливості для хоча б однієї подібної мозаїки. Так як зробив, наприклад, Володимир з кераміко-скульптурною фабрикою і глеками, які там вироблялися вазами, зробивши кілька виставок. І всі люди у Львові, на Галичині подіставали свої глеки із балконів, повисаджували квіти звідти, чи ще будь-який непотріб, який там був, і почали рятувати твори мистецтва. Якщо створити такий прецедент, і ті недоосвідчені можновладці, про яких ти нагадав, і всі інші люди, які не розуміють, про що ми тут взагалі говоримо, на якій мові ми говоримо, на якійсь пташині, вони одразу такі подумають, ого, так тут можна заробити гроші. Наприклад, приклад з ЛКСР – це конкретно про цей кейс. Але є приклад з Бенксі, з його стіною, яку привезли з Бучі і зараз встановили в Загу, і там ходять
паломництво, незважаючи просто яка букву, так, сок якогось там денс. Тому я думаю, можна, це взагалі так, швидке рішення. Люто підтримую. І взагалі так само за Карла Звіринського. Робиться виставка, картини дорожчі. Так, бо річ у тим, що Сорока, наприклад, я не знаю, чи ми не можемо спитати, чи схвалив би таке рішення, наприклад, легітимізацію його твору даного через його жертовну позицію взагалі, тому що він був дуже проти цього. І якщо це було якийсь там спосіб уникнути не знаю, власної якоїсь там травми від того, що він робить, виколовши очі своїм катам, по факту, своєї родини, то чи є такий спосіб ефективний рятувати твори мистецтва? А комерція – це зрозуміло всім. Я хочу додати, що в цьому контексті дуже важливо говорити про цінність об'єктів не виключно як мистецька, що це є майно громади, і яке свого часу коштувало не дуже дешево. І навіть згадувати випадки з відновленням, коли недобросовісні нові власники це зросли, скільки це може бути коштувати. Бо от створення подібних об'єктів було можливим завдяки тому, що на законодавчому, на нормативці було закріплено, що все нове проєктування має містити 4% на художнє оформлення. Тобто от кожна нова будівля, яка створювалася, в даному випадку це була серійна будівля, і часто такі будівлі називають типовими, тобто типовими, але правильніше казати серійними. Коли його давали, розробляли один для багатьох міст, давали архітекторам локальним, і вони робили локальну прив'язку, а оздоблення мало бути все оригінальне. І в більшості випадків локальними спілками і групами монументалістів. Я вам зараз скажу дуже непопулярну, але дуже важливу річ, що ми маємо відстоювати право на життя комунального майна, бо воно комунальне. Тобто ми просто втрачаємо розуміння цінності. Це той спадок, який передавали попередні покоління, працюючи на заводах, працюючи на підприємствах, заробляючи гроші, тому що на будівництво і на оздоблення не давали з ЦК партії гроші, а використовувалися місцеві гроші. Тобто ті, хто заробляли отут в місті Львові, процент з того йшов на будівництво соціальної інфраструктури, і це коштувало. Дуже важливо знаходити в архівах, скільки на той час коштувало це панно, наприклад. Да? І сказати, от ми це втратимо просто під перфоратором. На благо чого? Місце для банера? Чиєїсь комерційної реклами? То це різні речі. Ми сьогодні дуже багато говорили про постать, яка зробила дуже багато поганого для України, а сусідня держава каже, що вона Україну створила. Я про Леніна говорю. Але саме завдяки тому, що в 70-му році був великий ювілей сторіччя, до нього готувалися ще за десятиліття фактично. І тоді в центральних бюджетах бюджетували гроші для того, щоб відсвяткувати на належному рівні цей великий ювілей. І саме тоді набув розвитку оці спілки монументалістів, бо вони потребували, бо міста потребували оцього оформлення. І це не було за рік чи за два, це було майже десятиліття. І саме от парадокс, да? Те, для чого створювалися спілки, ці монументальні спілки для оздоблення, прославлення Леніна, пішли проти нього своєї творчості. Так? Тому от про такі речі важливо говорити, про комерційну складову, і не тільки в контексті того, що тут і зараз, а те, що скільки це коштувало тоді, і чому ми маємо відмовитися від нашого спадку навіть в матеріальному еквіваленті. Я ще коротко додам про мозаїки. Мозаїки, власне, львівські. Є вже кілька видавництв друкованих про, загалом це чипси, це загально про українські мозаїки, далі є про маріупольські мозаїки. Книга, ще є одна англійською мовою, якщо ви нагадаєте мені, як вона називається, досить товста, яку зараз не можна придбати. А про львівські, до чого я це веду, про львівські мозаїки немає, і, власне, Наталя Піддубна, вона має величезний, колосальний матеріал, і ми хочемо з нею видати книжку, у мене є така ідея, я шукаю гроші на це, і тому я думаю, що це також буде кроком до того, що мозаїки треба берегти, не нищити. Але і крім цього, те, що зробила Львівська міська рада, як на мене, це дуже великий крок вперед, тому що це єдине місто у Львові, в Україні, яке
По-перше, рішенням виконкому затвердило список мозаїк, які треба ознакувати цим блакитним щитом. Загалом, що в нас є орган охорони. Ви собі не уявляєте, скільки до нас є звернень з різних міст України, як ви створили орган охорони культурної спадщини, як це відбувається, як ви приймаєте рішення. Тобто, я думаю, що тут Львів дуже попереду, і всі інші місця там підтягуються. Також я нещодавно розмовляла з онучкою Алегорською, з Оленою. Вона мене питала, як зберегти, тому що вона, власне, збирає кошти на відновлення, на реставрацію мозаїк цим твором «Бурий вітер», який буде виставлятися зараз, поїде в Берлін. Тобто, я думаю, тут Львів дуже попереду, і ми вже маємо напрацьований матеріал і будемо рухатись далі. Тобто, так. Я не хвалю свою роботу, це було зроблено до мене. Це взагалі не про мене. Коротка теза, що книжки, і це дуже потрібно, це страшенно потрібно. І про таку, як впливати на місцеві органи влади, що такі книжки, вони допомагають зберігати. Тому що коли якийсь чиновник або там директор закладу дає мозаїки, які зараз будуть утеплювати, наприклад, він бачить, що в книжці, особливо якщо ще англійською мовою, згадана їхня мозаїка, їхній запис, щоб то став. Щось це, мабуть, і значить. Це мені читати. Ні, картинка там, звісно. Так вона може бути заламінована, не відкриєш. Але якщо є ще якийсь там туристичний путівник, приходить і каже, далі, де воно у вас висить? Наприклад, на тролейбусному парку, так, висить мозаїк, половина закрита якоюсь там дорогою. Так. Необхідна освіта для наших чиновників. Або хоча б механізми, коли б рішення приймали б не тільки вони. Вони приймають рішення, нічого не бояться, що їм затруднять. Так,